Всім привіт! Готуюся до обробки теплиці, бо знайшли тлю на розсаді перцю. Цей перець стояв у хаті на стелажах, зараз винесла все в теплицю, добре, що вмістилося. Хочемо обробити всі рослини. Тиждень тому знайшла на калібрахоа на рослинах тлю. Винесла їх на вулицю, 2 дні вони стояли мерзли. Не змерзли, пошкодувала, занесла назад, тепер, можливо, обробимо. І тут тля пропаде. В тому році теж тля в мене була на калібрахо. Це вже пізніше, коли тепло було. Невідомо, чи то вона з калібрахо перезимувала, чи десь на землі. Звичайно, землю я не обробляла, ту, що ми набираємо для рослин. Чекаю посилку з інтернет-магазину «Мудрий дачник». Там усе для органічного землеробства. І оскільки я нічого в цьому не розуміюся, в нас росло поки що... У нас було органічне землеробство, але без обробітку. Не було в нас ні білокрилки, ні тлі отакої сильної, щоб шкодило рослинам. Оскільки я в цьому не розуміюся, я довірила продавцю і мені порекомендували Naturgard для початку. Будемо обробляти. Ми вже обробили водою із гелем для душу. Пахне, як проходжу біля перцю, а тут таке, як мужик напохчений. Я хотіла викинути, чоловік каже, давай лікувати. Як в анекдоті, будемо лікувати чи нехай живе, вирішили лікувати. Тлі поменшало, звичайно ж вона не вся попадала. Це гіркий перець, кімнатний, хотіла у горщиках продавати. Доки ще не прийшла посилка, буду сіяти огірки. Зараз висіватиму Мертус. Арктика і КС. Оце мені самі найкращі огірки. У 22-му році сіяла огірки 20 лютого, то ми їх їли уже 10 травня, 1,5 кілограма зірвали. У тому році я трішки забула про огірки, посіяла 3 березня, їли аж 14 травня, перші виросли. То якщо раніше сіять, ну у мене є умови тримати, вони будуть у мене в теплиці. Ранню капусту в 22-му році висіяла 23 лютого. Якби я її в цей день не висіяла, 24-го я б уже не сіяла. Тут таке гуркотіло, війна розпочалася. У тому році 25-го висівала ранню капусту. А цей рік хочу ще пізніше трішки. А, 24-го. Хочу цей рік, можливо, 27-го, а там буду дивитися по погоді. Люблю сіяти, коли сонячний день. Тоді в теплиці тепло робить, хочеться. Огірки висіваю в саморобні 700-грамові великі стакани. Тут земля перегній старий, лугова дернова земля змішані, зробила ямки. Земля полита, розкладаю насіння. Трішки притискаю його, щоб воно до мокрої землі прилипло. Зверху прикрию землею, це змішаний ПЛ, класман. Прикрию плівкою, стоятиме в теплиці, потихеньку сходитиме. Не швидко вони в мене зійдуть, тут не жарко. Хоча, коли обробляємо біологічним, треба піднімати температуру, то, можливо, буду піднімати хоч 15 вночі, щоб подіяло на тлю. Сьогодні намочила баклажани, поклала до перцю, щоб наклювалося. Перець, який наклюнувся, сіємо і наступний намочую. І посію хаски прямо в стакани, буде стояти десь у теплиці теж. Розкладу без пікіровки, перевалки. Стаканів 28 саморобних, оце ящик стає, а в мене лише 25 насіння. Зайві прибираю, хтось боявся, чи не розпадуться, вони не розпадаються. Ми їх носимо туди, сюди, бо буду заглядати, чекати. Так само огірки можна сіяти в касети, перевалювати у більше, я відразу... висіваю у велике. Цибуля сіяна 7 лютого, виглядає отак. Сьогодні в нас 22, мабуть, лютого. Це ексібішен, халцедон. У стаканах ексібішен. Хочу для продажі в квадратні стаканчики. Купувала в Кліома сервіс. Стакани, горшки, касети купую в Кліома сервіс із промокодом Кононенко 2024, буде знижка 5%. Подобаються якісні їхні товари. Так, хто це? Цибуля Кенді. І найгірше, найдовше сходить глобо. Хтось мені вже писав теж, що глобо не сходить. Для себе я побачу, яка вона.
Хоча, якщо дуже старе насіння, то і результат такий собі. Немає вже сили росту в насіння. Ну, буду, вже ж не викидатиму. Також запитували, як виглядає діхондра. Була в хаті, можливо, не на найкращому місці. Зараз в теплицю принесла. І все воно буде рости і поправлятися. На діхондру тля не напала, а на перець напала. Діждалася я посилку. Знаю, що тут, а перед тим ось зроблю pH-тест води. Тому що написано, що обробку треба робити, щоб вода була не більше 7. Оце вода з крана і дощова. Що ми маємо? Інструкцію. Органічний інсектицид рослинного походження, контактом кишкової дії, натуральний продукт. Зараз будемо випробовувати. Не є токсичним для рослин, не впливає звикання шкідників, безпечний для людей. Ну, я оброблю і більше тут не буду сидіти. Обов'язково треба додавати прилипач, читати інструкцію. Ми будемо брати 10 мл на 5 літрів води. Зазвичай рекомендують Актофіт від усіх оцих шкідників, але він працює при більш високих температурах, до 20 градусів. Мені важко буде зробити 20 градусів у теплиці. Натургард працює при більш понижених температурах, уже, мабуть, при плюс 8 можна. Тому вирішили. Тому мені порекомендували оце. Зараз 3 рази через 3 дні буду обробляти оцим, а потім через деякий час і Актофітом. Бо якщо вже ж тут є ці шкідники, треба з ними боротися. Не люблю я оцим займатися. Буду пробувати біологічним користуватися. Якщо не допоможе, буду потихеньку виносити, викидати. Це надійний метод. Я знала, що колись таке буде. Коли розпочинала тепличний бізнес, сказали, чим довше стоїть теплиця, тим більше шкідників і без обробітку неможливо. Я прийшла до цього, що без обробітку неможливо. Цей рік якось я допрацюю, а потім треба буде змінювати технологію. Наша вода з крана 8, а треба не більше 7. Дощова нормальна. Я вже декілька разів це провіряла. Дощова 6. Тому зараз трішки нагрію і буду дощовою водою користуватися. Прилипач. Оцей пакетик на 10 літрів води. Я буду готувати по літрі, тому треба 0,8, пакетик 8 грам, тоді 0,8 мл на літру. Від білокрилки беремо Натургард. 10 мл на 5-15 літрів води. Мені треба 1 літру. Я хочу брати якби 10 мл на 5 літрів, значить 1 грам на півлітри, 2 грами буду брати на 1 літру. Це буде така, сама така доза, яку допускають. Треба робити обробку самим більшим туманом. Ми вирішили, що оцей розпилювач найбільший туман робить. Площа невелика. Беру 2 мл. Ноль вісім прилипач. І зараз заллю літру води. Вийшов отакий розчин. Трішки пахне. Не знаю, можливо, то прилипач пахне. Будемо так всю теплицю обробляти. Хто хоче, хто не хоче, треба. Розпочали обробляти оцим. Не виходить. Треба робити туман знизу. Немає як. Бутилку перевертаєш, перестає бризкати. Тому пішов великий обприскувач заряджати. А я буду відкривати свої всі коробки, які живцюються. Щоб всім попало. Можливо, другий раз я не буду всі обробляти. Оце перець, на якому тлі найбільше. Але коли найбільше, не означає, що треба її бризкати, щоб аж текла вода. Треба туман зробити. Ось як я вмію бакопу живцювати. Найкраще живцюється віста. Скрізь вона гарна.
Є такий канал «Мої 25 соток», і там Людмила видала свій лайфхак. Вона сказала, що життя легке. Якщо вам важко, то ви робите щось не так. Зараз в мене відчуття, що я роблю щось не так. А Бакопа квітне і каже, що все нормально. Не звикли ми до обробітку. Це я чекаю, доки чоловік накачає. Міняємо технологію. Накачали оцього друга нашого. Універсал, який нам обробляє весь час. О, оце діло. Туман так туман. Наколотили 5 літрів якраз на теплицю, вистачило. Звичайно, для людини цей препарат не шкідливий, але ми не будемо тут сидіти. Зараз накриваю усі свої живці назад, підніму температуру трішки і піду в хату. Там теж є що робити, будемо сіяти перець. Пройшло 2 години, прийшла закривати. Сьогодні гарний день, і не жарко, і не холодно. Сонця немає, тому не дуже жарко. Зараз в теплиці 15. Тут було найбільше тлі. Думаю, в них животи болять. Нема. Рекомендують, щоб на ніч рослини пішли сухі. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Обробили всіх і гвоздички. Вони і не хотіли, але не виносила. Обробили, закрили теплицю і пішли до річки. А тля нехай там здохне. Скільки води? Вода додається і додається. Скоро лодку будемо витягати.